7-річна Настя, 8-річна Валерія, 10-річні Олексій та Поліна. Попри юний вік, роблять все можливе заради перемоги. Щоб зібрати кошти на дрон 54-ї окремої механізованої бригади імені Івана Мазепи, діти просто неба продають аксесуари та сувеніри. Про маленьких помічників, що вірять у ЗСУ, розкаже наша Валентина Ущенко. Одна з матусь підвозить команду маленьких волонтерів у центр міста на торгову точку, де поряд працює ще одна матуся, яка й приглядає за дітьми та допомагає їм спуститись в укриття під час повітряних тривог. А мама Поліни, пані Олена, виготовляє килимки, шиє сердечка та патріотичні подушки для продажу. Маленькі помічники об'єднали навколо однієї ідеї не лише батьків, а й інших дорослих. Розширити асортимент їм допомагають комісійні магазини, майстриня прикрас для волосся та навіть рекламна агенція. Факт в тому, що діти до мене прийшли вже з готовою ідеєю. Кажуть, мама, то ми бачили там в інтернеті, а тут ще Лера подзвонила. Вони між собою домовились, кажуть, а як це зробити, допоможіть. І так все і з'явилося. Дрон, на який збирають гроші, коштує близько 100 тисяч гривень. Це, кажуть діти, буде подарунком для 54-ї окремої механізованої бригади. В ній служать багато охтирчан, тому вирішили допомагати саме їм. Ми продаємо різні сімена, подушки, сердечки, магнітики, дерев'яні брики, різинки, заколки. Малеча вже не перший день збирає кошти і зупинятися не планує. Тканини для виготовлення подушок та килимків збирають по сусідах та швейних майстернях. А у вільний час шиють та в'яжуть сувеніри разом з дорослими. В нас на переулку є тьотя, яка шиє теж таке подушки і сердечки і так далі. І в неї постійно стається матерія. І вона віддає нам, що ми теж шили. Допомагаю. І вмію їй допомагаю. Незважаючи на те, що війна змінила звичайний ритм життя дітей, а літній відпочинок на морі чи біля річки перетворився у волонтерство, вони посміхаються та радіють від того, що роблять корисну справу. Я думала, що літом закінчиться війна і ми поїдемо на річку. Мені подобається, що я допомагаю армії. Спільними зусиллями малечина збирала вже 20 тисяч гривень. Щоб придбати омріяний дрон для бійців, залишилося вторгувати ще 80 тисяч. Діти впевнені, що їм це вдасться. Валентина Ущенко, Максим Науменко. Новини «Правда тут».